Шановні гості, сьогодні у нас незвичайне свято, його немає в календарі, але воно є в серці і в душі тих людей, які люблять святки. Гурт «Пізнайки» підготував вам сьогодні таке невеличке свято казки. А що саме, вони покажуть самі. Прошу слухати уважно, брати терпіння і допомагати у сьогоднішньому святі. Вони цікаві, мудрі, гарні. Ось у нас зародиться малий, не так звичайний. Казка – це свічарівця незвичайний. Казка – це диво, сповнене краси. Поринуть в казку – це то так цікаво. Це справді свято, радість для душі. Мудра казка, казка чарівниця, ти даруєш ласку, вчишов ти. Сьогодні ми казку сюди запросили, щоб бачити казочку, слухать вдома. А казка завідеш там заблудила, давайте її погукаємо разом. Казко, казко, приходь до нас! Вітаю вас, дорослі і малі, від всіх казок. На сцену вийде, на сцену.